Вітаю, це Львів Арт і я, Христина Солоніна. Сьогодні ми розповімо вам про гучні анонси подій та новини життя наших творчих. І вже за хвилину ви дізнаєтеся, чим на цей раз здивувала тусовка львівського шоу-бізу і не тільки. Грандіозне відкриття концерт арени та нічного клубу «Малєвіч». У Львові пройде концерт славнозвісного ATB. На днях у Львові двома гучними вечірками відбулося грандіозне відкриття нічного клубу і концерту арени «Малевич». Претендують на першість в Західній Україні. На цій події можна було зустріти як і артистів, дизайнерів, моделей, так і політиків, банкірів та бізнесменів нашого міста. Ще тільки нас бракувало, і ми прийшли, щоб показати, який він сучасний «Малевич». Життя не лише Львова, але й Західної України. Продовж двох днів на відкриття завітали львівські зірки та гості з Європи. Наші артисти ділилися враженнями від закладу та розповідали про свої творчі плани. Ну, просто вражаючи. Ну, тобто, насправді, Львів давно чекав на цей клуб, на такий заклад, щоб нарешті можна було проводити нормальні, серйозні, класні концерти для того, щоб зібрати багато людей. Для того, щоб умови були, для того, щоб класно все звучало, виглядало. І я вже думаю про те, що, мабуть, скорим часом я зроблю концерт. Задумок багато, 4 нових пісні вже зроблено, знову ж таки, за кордоном ми робили. Звучання perfect, перфектне, тобто весь в роботі. Можливо, я зроблю перший клубний виступ якраз в цьому клубі новому. Це в планах. Нарешті у Львові є справжній клуб, це є територія, на яку чекав весь Львів. Аж тут можна потанцювати, відпочити і реально не стояти ось так, а стояти ось так. Я дякую організаторам, власникам, все отак і бажаю ще більше клієнтів і ще більше кількості зірок, які відвідують сцену «Малєвича». Я пам'ятаю, як я ще був ще молодший, хоч мені кажуть, що я і так дуже молодий. Кажуть, я пам'ятаю, тут були інші клуби, тобто мені подобається зміна, мені подобається те, що якось просторіше стало. Ну і, звичайно, сцена сьогодні просто вражає. У планах нові програми, нові проекти, але з добре відомими ведучими, які вже полюбилися, які знають, що потрібно слухачу. Роблять свою роботу в кайф. На відкритті також виступив оновлений гурт «Мірамі». Так, повністю оновлений з новими силами і новими бажаннями. Насправді це все дуже важко, ці всі кастинги, відбори. Насправді, коли людина щось робить, і завжди це приходить назад і є якісь результати. Але потрібно завжди робити. Потрібно кожен день спустити молоточком і обов'язково колись цей цвях буде в кінці тому. Арт-директор «Малевич» клубу розповів нам про грандіозні плани, які керівництво закладу поставило перед собою. Насправді дуже амбіційні плани. Ми хочемо трошки переламати взагалі шоу-бізнес, клубний бізнес, тому що ми хочемо робити все правильно, хочемо робити все системно, і я впевнений, що у нас це вийде. Хедлайнери першого дня відкриття «Малевича» рок-гурт «Оторвальд» навідріз відмовились спілкуватись з пресою. Причина такої категоричності невідома. Проте ми припускаємо, що після незадовільного результату виступу на Євробаченні 2017 хлопцям неприємно відповідати на незручні запитання та чути критичні зауваження у свою адресу. А от зіркові гості другого дня відкриття закладу, найкращий європейський клубний проект «Fly Project», радо поспілкувалися з нашими журналістами. Night.
Сьогодні буде особливе шоу. Ми заспіваємо усі свої хіти, усі хіти Fly Project. Можливо, ви маєте якийсь сюрприз для нас? Так, будуть нові пісні. Ви розкусили нас. Буде декілька нових пісень. Одна з них називається «Дами». І я сподіваюся, вона вам сподобається. I hope you like it. Дамела. Дамела. Кожного дня впродовж 8 місяців близько 800 людей працювало над оформленням Малевича. Робота відбувалась досить оперативно, заклад повністю оновлений і кажуть, що готовий для того, аби приймати у себе не лише вітчизняних, але й зарубіжних зірок. Каріна Бойчук, Дмитро Кривенко, Львів Арт. А тепер про справжнє мистецтво. Хочете потрапити на виставку сучасного французького фотохудожника Бернарда Кеню? Для цього не треба їхати до Парижа. Приходьте у Львівський палац мистецтв. До уваги відвідувачів представлена збірка світлин на тему «Моя Франція», яка була створена спеціально для українських глядачів. Автор розповів, що на його фотографіях, окрім різноманітних цікавих місць Франції, представлені також емоційні портрети та побутові сцени, які розповідають про життя простих французів. Бернард Кеню є великим прихильником України. Він брав участь у чисельних міжнародних фотопроєктах. До слова, це буде перша персональна виставка фотографа у Львові. А тепер про книгу, після прочитання якої хочеться одночасно вирушити в подорож Балканами, випити келих червоного вина і в зручній ложі театру слухати оперні арії. Я про збірку історії українського письменника-романіста Андрія Любке. Книга називається «Саудади» і її презентуватиме сам автор 29 травня у мистецькому об'єднанні «Дзига» на вулиці Вірмейській, 35. Якщо вам до душі сучасна поезія та проза, тоді не пропустіть цю подію. Не дивлячись на те, що останніх весняних днів залишилося вже зовсім мало, цей місяць підготував для вас ще безліч теплих та приємних зустрічей, які подарують Ляті з Трубіцької, брати Гадюкіни, Дакука, Онука та Нінока Тамадзе. Всі деталі щодо анонсів цих подій дивіться у нашому огляді. Не терпиться повідомити чудову новину для фанатів-родоначальників радикального шансону. Легендарний гурт «Ляпіс Трубіцької» виступить на сцені «Малевич Концерт Арена». Після річної перерви Сергій Міхалок і його божевільний оркестр «Ляпіс 98» знову у Львові. Регі, ска і циганщина звучатимуть у цей вечір. Хлопці потішать, як завжди, запальними хітами із золотої скарбнички «Ляпіса Трубіцького». А також презентують перші свіжі треки на зразок Брежнєва. Буде й чимало експромтів від космічних циркачів Трубіцьких. Культовий український рок-гурт повертається до Львова. Після тривалої творчої перерви хлопці вирішили потішити новими композиціями. Це один із перших рок-гуртів, який здобув популярність завдяки своєму рок-н-рольному стилю з іронічним підтекстом. 26 травня брати Гадюкіни виступлять у нічному клубі «Пікасо» та представлять своїм фанатам новий альбом під назвою «Made in Ukraine». У альбомі будуть пісні, у яких знайшли відбиток недавні події в Україні. Щоб пояснити феномен чернівецької вокалістки Дакука, не вистачить ані слів, ані пальців. Нова програма і концертний тур співачки під назвою «200 грам куки» приїхав і до Львова. Її музика – це об'єднання декількох напрямів – тріп-хоп, інді-рок, експериментал, поп і електронік. Дівчина не підпадає під жодні шаблони сучасного сценічного образу. І саме в цей вечір ви зможете переконатися у цьому. Виступ відбудеться у клубі «The Gas Station». На концерті прозвучать і всім уже відомі пісні. А також на вас чекає багато сюрпризів. Дівчина любить порушувати стереотипи, тому виступ обіцяє бути свіжим та оригінальним. Я чувствую на твоем теле свой взгляд, ты
Для усіх любителів джазової музики є хороша новина, адже 28 травня на сцені Малевич концерт арена виступить Ніно Катамадзе. Програма концерту передбачає багато улюблених композицій шанувальників таланту співачки. Також на вас чекають несподівані аранжування найяскравіших композицій з попередніх альбомів грузинки. Ніно – це виконавиця, в репертуарі якої переплітається як джаз-рок, так і легкий ембіент джаз. Виступатиме вона разом з групою «Інсайт». На сьогодні доволі молодий проект «Онука» є чи не єдиним колективом, що пропонує слухачеві дійсно якісне звучання з унікальним сюжетним наповненням. Свою дебютну платівку Ната Жищенко та Євген Філатов презентували у жовтні минулого року. Та за такий короткий час проект встиг стати настільки актуальним, що жоден виступ не проходить без аншлагу. Концерт відомого українського електронного проекту відбудеться в Малевич концерт «Арена». «Онука» продовжує тенденцію змішувати стилі. Але у цьому альбомі є й сюрпризи. Один з них – це використання для створення композицій вкрай складного електромузичного інструменту термен воксу. Цікавим є те, що у записі альбому взяв участь симфонічний оркестр «Бревіс». У Львові теж відкриє обійми для світових зірок. До нас завітає автор треків, які заслужено вже стали класикою. «Екстазі», «Hold You», «You Are Not Alone» та багато інших. 3 червня на стадіоні «Арена Львів» відбудеться концерт Андре Танебергера, відомішого як ATB. В цей вечір ви матимете змогу відзначити відразу декілька подій. 20 років кар'єри співака, вихід нового альбому та тріумфальне повернення ATB в культурну столицю України – місто Львів. Як вже за доброю традицією, в черговий раз прийматиме у себе в гостях великий фестиваль за участю найбільших зірок електронної музики. На сьогодні це все. Для того, аби не прогавити найцікавіші новини та бути ближчим до зірок, підписуйтесь на наш канал у YouTube. І пам'ятайте, якщо ви бажаєте про все дізнаватися одним із найперших, дивіться «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів». Па-па!